16-річна Ксенія злітає в повітря. На висоті кілька метрів дівчина робить сальто і кульбіти. Від запаморочливих стрибків у спостерігачів захоплює дух. Втім, для самої Ксенії це насамперед задоволення і образ життя. А коли мені було 6 років, мама побачила об'явлення у школі, що така є батутна школа, і відвела мене сюди. Я спробувала. Залезла на батут, мені подобалося це, і от я займаюся вже цим 10 років, і це як частина моєї життя. Цьогоріч Ксенія здійснила свою мрію, виграла національний чемпіонат і здобула звання майстерки спорту України. Да, я працювала для цього 10 років, і це цель була моїх вообще тренувань, і я дуже цьому рада, я стремилась до цього дуже довго і працювала для цього. У невеличкому залі спортивної школи займається така ж невеличка група спортсменів. Найбільш досвідчена серед них – 22-річна Євгенія Дяченко, яка торік перемогла на Кубку України. У цей вид спорту дівчина прийшла із художньої гімнастики. Коронні у неї – складні технічні елементи. Мій улюблений елемент – це два твіста, це двійне сальто з піруетом. Просто він у мене дуже добре виходить. Стрибки на батуті – специфічний вид спорту. Тут мають значення – координація, техніка, висота підскоку, а ще сміливість. Акцентує тренер із 40-річним стажем Олександр Винокуров. Єдине, що в нас центр. Як можна в центр і почище прижати руки. Це місце, так? По-перше, це смілість. Тому що і в самому ділі, що набрати таку висоту, не каждый сможет. И некоторые приходят, сначала малые дети с удовольствием тренируются, все, а когда получают задание более сложное, там сделать сальто, двойное сальто, это уже, конечно, сложнее, тяжело. Під час змагань виступ спортсмена триває усього хвилину. За цей час він виконує програму, яка складається із обов'язкових і довільних вправ. Судді оцінюють виступ за кількома критеріями. Що оцінюється? Упражнение. Это сейчас добавилась высота прыжка, то есть измеряется время, сколько полета, комбинации длится. Потом перемещение, зона сетки. И также сложность упражнения. То есть сколько больше сальто сделал, тем сложнее прибавляется цифра сложности к обязательно произвольному упражнению. Наразі з початку червня двері дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 відкриті не тільки для збірників України, а й для всіх спортсменів. У спортивному закладі дотримуються правил карантину. Перед кожним тренуванням обов'язкові дезінфекція рук і термоскринінг. На вході у нас обробка рук дезінфікуючими засобами, термоскринінг проводимо, дотримання дистанції між спортсменами. Кількість займаючихся у групі не більше 10 осіб. Через пандемію всі літні змагання перенесли на осінь. Першим стартом для дніпровських стрибунів на батуті стане юнацький чемпіонат України. Він запланований на початок жовтня. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».